Хлопці в однакових білих футболках, поло та синіх шортах. Місце зустрічі – оперний театр. Це не завдання квесту або якийсь флешмоб. Це зустрілись футболісти команди новачка української прем'єр-ліги харківського металіста 1925. Опинились вони там не випадково, адже в оперному театрі згодом відбулася їхня зустріч із вболівальниками. Питання, яке не могло не прозвучати від фанатів, на що претендуватиме металіст 1925 в своєму дебютному сезоні в елітному дивізіоні українського футболу. У нас буде задача на перший рік закріпитися в прем'єр-лігі. Но я вам могу пообещать, и команда тоже, что мы каждую игру будем играть на победу. А в конце уже посчитаем очки, на каком месте окажется команда. Но то, что мы будем стараться, это точно. Металіст 1925 за 5 років свого існування пройшов шлях через всі футбольні щабелі – від аматорів, другу та першу ліги до прем'єр-ліги. Звісно, для вирішення все більш амбітних задач підбиралися нові виконавці. Ось і в це літнє міжсезоння команда поповнилась аж 7 новачками. Всі вони були представлені на зустрічі із вболівальниками. Це воротар Денис Шеліхов, захисники Віталій Єрмаков та Амар Квакіч, півзахисники Ростислав Русін, Євген Протасов, Фабінія та Максим Задірака. Та при цьому селекційна робота ще триває, зокрема йде пошук підсилення в лінію напада. А ще слід зазначити, що в новому сезоні Харківський регіон буде представлений в усіх професійних лігах вітчизняного футболу. Металіст 1925 в прем'єр-лізі, металіст в першій та ФК Вовчанськ в другій лізі. Віталій Лапскір, агентство телевідення «Новості».